Олександр Вознюк ось вже 4 дні вдома в Олишині. До цього більше 2 місяців провів в столичному шпиталі після того, як отримав поранення. Під час оборони Гостомеля військовий втратив пальця на руці. Останній свій бій на початку березня згадує з вдячністю побратимам. Вже зі сторони Ірпіня зайшла важка техніка. Грубо говоря, ми вже опинилися в кільці. То вони мене під шаленим таким обстрілом, вони мене більше 3 кілометрів виносили на собі. І не тільки мене, а ще 2. Витягнули всіх. Тут, я думаю, вже далі нічого не треба казати. Якщо тут все рветься, все літає, а вони тебе тягнуть і не покидають. За побратимами, каже, сумує. І заздрю їм, бо от якраз недавно вони говорили, буквально там, може, годинку назад. Вони готуються, вони отримують озброєння, все, я кажу, так би я хотів би бути з вами. Згадуючи досвід, здобутий на Сході, Олександр говорить, цього разу війну ускладнила ворожа авіація. Набагато. Артилерія ствольна, навіть в АТО там була, але таких настільки щільних обстрілів не було. Ми зайняли один з районів, почали його отримувати, і на другий день вже авіація, артилерія. Все підряд, все, що тільки могло бути. На лікуванні Олександр провів більше 2 місяців та каже, поганого настрою в нього немає. Я знаю, що я там був по ділу. Я це зразу людям сказав, бо теж дуже за психологічний стан мій переживали, то вони питали, як ти до цього відносишся. Я кажу, я ж не п'яний, на машині десь в дерево вдарився. Я кого пішов за діло. Я знаю, що це було правильно. Так сталося, прилетіло, нічого. Зараз у військового за кордоном перебуває дочка та 2 онуків. Їх він вивіз у перший день війни. І внуки, і вона дуже плакала. І от тоді я сам собі сказав, що вони за ці сльози заплатять. Олександр показує медаль захиснику вітчизни, яку вже під час повномасштабної війни вручав президент України. Після реабілітації військовий і надалі планує служити в Державній прикордонній службі України. Діана Колесник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина.